традиційно цього року 6 липня ми проводимо свято Івана Купала, свято обрядове, яке полюбилося вже нашим смілянам. І вже традиційно ми просто не можемо його не проводити, тому що люди вже його чекають. Цього року ми запросили для участі у святі фестиваль фарб. Приїжджає група організаторів із міста Нікополь. І саме цим фестивалем ми розпочнемо заходи до Івана Купала. Так як фестиваль фарб для діток, ми продовжимо тоді заходи наші ігровою програмою. Буде працювати аніматор, теж ігрова програма для діток. Потім виступатимуть наші творчі колективи, буде годинна програмка, така концертна, щоб підняти людям настрій і, якби так, підвести до театралізованого дійства. І о 20-й годині за участю театру «Перевесло» міського будинку культури і творчих колективів міста відбудеться таке театралізоване дійство, саме що стосується обряду Івана Купала. Пісні, купайлицю будуть виносити, прикрашати, нептуни, і таке інше, я думаю, що не буду розкривати всіх таємниць. По закінченню театралізованого дійства ми вже традиційно запалюємо купальське вогнище і запросили також театр вогню «Сварожичі», які для нас теж зроблять таке фаєр-шоу. Початок виступу зіркового дуету розпочнеться о 21:30 і закінчиться о 22:30. Планується на годинку виступ Альона Маргалієва і Тамерлан, її чоловік. Тому на смілян чекає такий сюрприз, таке зіркове подружжя, які завершать саме купальські заходи. Тож запрошуємо усіх смілян, і дорослих, і маленьких, всіх, хто любить народні традиції, хто любить пісню, хто любить свято, гарно відпочити у нашому прекрасному зеленому куточку в міському парку культури і відпочинку. Свято розпочнеться фестивалем фарб о 18:00. Всім гарного настрою і чекаємо на нашому святі.